Вітаю, з вами програма «Мистецтво Дніпра», я Олена Хорошилова. Ми знаходимося в Дніпропетровському академічному обласному українському молодіжному театрі. І головні герої сьогодні тут – малеча. Це спільний проєкт ізо-студії нашого міста і театру. Каталізатором цього проєкту стала Юлія Барко, яка викладає в ізо-студії Володимирській при храмі Святого Рівноапостольного князя Володимира. Це ми назвали так – арт-проєкт «Світ театру». Бо учні цієї студії, малеча і дорослі, до речі, приходили на наші вистави і далі по своїм відчуттям, по тому, що їм сподобалось, вони зробили от таку виставку. При тому вони ще зробили, якщо побачите, портрети акторів. Дмитро, виходь, в мене безліч справ. Ти чуєш, що я кажу? А це що таке? Нудьгую, я пішов в гості, незабаром повернуся, каля-маля. Це експериментальний трошки вистава для нашого театру. Вона незвична. Вона про те, як довго може бути, яким довгим може бути шлях до порозуміння між мамою і дитиною, яка бажає займатися творчістю. Розуміння дорослого до світу дитини. Ну все. О, а це що? Мама? Невже я така влада страшна? Та ні, це не я. Да. Та це не я! Спектаклем, который поставили здесь. Один рисунок был нарисован по спектаклю «Крышаловый червячок», а другой по спектаклю «Каля-маля». Ты «Каля-маля»! Спектакля. Мама попала в заколдованный мир, который нарисовал ее сын Дмитрик. Мама сначала не понимала своего сына, а после того, как прошла долгий путь, она поняла его, и они стали лучшими друзьями. Я жду много эмоций зрителей. Я жду, что сегодня будет мой любимый спектакль, и я жду то, что сегодня я получу очень много позитивных эмоций. Це літо був в цьому молодіжному театрі.
театрі і дивився Івасика Телешка. І намалював його. Подобається малювати, тому що я художник. Це мистецтво. І це мистецтво, яке дарує красу. Нас запросили на перегляд вистави «Івасик Телесик». Ми залюбки з сином відвідали і потім оголосили конкурс на кращий малюнок після вистави. Мій син дуже захопився цією виставою і намалював чудового головного героя Івасика Телесика. Але на сьогодні ми знову з'явилися в молодіжному театрі і вже бачимо не тільки сина картини, а й безліч картин, які беруть участь у конкурсі, який буде тривати майже місяць і за який будуть кожен громадянин може проголосувати. Діти захоплені, вони малюють. Якщо вони наближені до мистецтва, то це той крок, що у нас прекрасне майбутнє. Це перший такий арт-проект, але не останній. Ми плануємо раз в півріччя робити отакі вистави. Наразі у нас є домовленість, що старші учні шкіл цих ізо-студій, вони будуть приходити тепер до нас на вечірні вистави і малювати те, що вони вподобали. У мене ж вже не перший сольний проєкт. Їх вже було 7 штук. Чим це відрізняється від своїх попередників? Чим? Просто на цьому сольному проєкті ми вирішили показати дійсно якусь філософську лінію. Він буде состояти з достатньо медленних, інтересних, інтелектуальних речей. Не просто ті, які от іменно драйвові, які мене привикли бачити зрителі в якому амплуа, а іменно амплуа немножечко другое. С Владимиром Зубанем репетировали удаленно, то есть я не видела полностью концерта, и часть концерта увидела вчера на генеральной репетиции, когда выставили свет, выставили экраны, прекрасная композиция «Волки», вот я такой вот, все это будоражит душу.
И Вова, вот я просто смотрю на него, и ощущение такое, знаете, вот когда у человека рождается ребенок, вот его даже трогать не надо, он просто ходит, такие глаза необычные, не так, как обычно. Вот рождается его детище, он очень долго к этому шел, и он просто ходил вот в предвкушении такого чего-то, я надеюсь, что это сегодня состоится, и вот и он будет победителем. Считаю вот от себя, не знаю, как другие исполнители, думаю, у каждого там своя трактовка, но это вечер Владимира, это вечер его инструмента, он это задумывал вместе с режиссером, они это проживали вместе с аранжировщиками, а мы просто как украшение уже как бы приносим просто частичку своей души, чтобы просто это вот так вот полетело в небо. Ну, как видите, я в костюме цыганском, поэтому я сегодня буду петь две цыганские песни. Одну с Вовой, а одну сольно с оркестром джазовым. Як ви вважаєте, ну, може таке бути, що публіка щось не сприйме адекватно, щось не піде? Таке може бути? Я думаю, ні. Думаю, ні, тому що сьогодні будуть звучати звісні пісні, звісні произведення, які люди знають. І я більше, ніж впевнена, що є произведення, які вони навіть з удовольствием підпоють. Насамперед, звучання акордеона мені подобається. Ну, в сучасному звучанні з біг-бендом воно завжди свіже, свіже. Це мені більш за все подобається. Хотіли побажати Володимиру. Володимиру успіху. Успіху. Він дуже такий трудоголік, такий він працює. Ми йдемо на роботу, він грає. Будемо з роботи, він теж грає. Він достойний на успіх. Та було щось таке саме трудне в цьому в роботі над цим спектаклем? Ну так. Да. Ну, як завжди, волнення перед зрителями. Вы волнуетесь перед зрителями? Ну да, все волнуются перед зрителями, только не каждый как бы признается в этом. Сегодня это праздник, прекрасный. Я очень люблю музыку. Меня пригласили, поэтому я хочу получить прекрасные эмоции, настроение. Для меня эта программа очень потрясающая. То есть это всегда что-то новенькое, интересное и завораживающее. Мистецтво Дніпра. Я Олена Хорошилова. Бережіть себе. Незабаром зустрінемось.